Три дні у Китаї. Канцлер Німеччини Олаф Шольц розпочав візит у КНР. Рекордний по тривалості за час каденції. Країна серед тем запланованих переговорів з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Про що проситиме офіційний Берлін? І навіщо Шольц перед поїздкою завів акаунт у Тіктоці? Про все розкаже Тетяна Логунова. Це мій робочий портфель. Він в мене вже досить давно, щонайменше кілька десятиліть. Ні, це не фейки, не витвір нейромереж. Канцлер Німеччини Олаф Шольц справді розказує і показує, що зазвичай носить у своєму шкіряному портфелі. І не будь-де, а на розробленій у Китаї платформі TikTok. Акаунт у цій соцмережі Шольц завів буквально кілька днів тому, напередодні візиту в Китай, щоб, як припускають експерти, продемонструвати довіру. А потім, прихопивши той самий портфель, вирушив у КНР. Олаф Шольц вже у Піднебесній, в країні, яку німці вважають партнером, конкурентом та системним опонентом одночасно. Поїздка тривала, в КНР німецький лідер проведе три дні. Основні зупинки – Шанхай, Чунцин та Пекін. Головні теми переговорів – економіка та геополітика, зокрема війна в Україні. У Китаї Олаф Шольц вдруге за свою каденцію. У листопаді 2002-го він літав у Пекін на переговори із Сі Цзіньпінем і просив китайського лідера натиснути на Росію, яка погрожувала Україні та колективному Заходу ядерною зброєю. Той наче погодився, принаймні зробив публічну заяву про недопустимість застосування ядерки. У світлі всіх дебатів про те, чи правильно було їхати в Китай чи ні, той факт, що уряд Китаю, його президент і я чітко заявили про те, що у цій війні не повинна бути використана ядерна зброя, робить цей візит вартим того. І цього разу Шольц говоритиме із Сі Цзіньпіном про Україну у вівторок під час двосторонньої зустрічі. Офіційний Берлін проситиме Пекін як максимум вплинути на Росію і змусити Путіна вивести війська з України. Як мінімум не постачати Росії товари подвійного призначення та технології, які можуть бути використані у військових цілях. Про такий експорт постійно повідомляють міжнародні ЗМІ та експертні центри. Обговорять лідери і можливу участь Китаю в першому глобальному саміті миру. Наша мета – організувати все так, щоб на саміті були представлені якомога більше країн світу. Наприклад, арабські держави, Південна Африка, Бразилія і Китай. Саміт, нагадаю, відбудеться всередині червня в Швейцарії. Його учасники обговорюватимуть шляхи реалізації української формули миру. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», «Єдині новини».